Дивися місцеві телеканали, через мене, може, яким чином почують ті люди. Перше звернення до голови обласної ради, до пана Скрипничука. Я почув його дослівно там слова, що він виконував чиї завдання, запустив бороду, що він не знає, чи він когось вбивав, і тому не питають, але автомат в руках тримав. Це я його просто знаю, він Володя Беличук підтвердить. Більше, напевно, від вас всіх в залі, понад 20 років, мені соромно, розумієте, що керівник представницького найвищого органу Прикарпаття розпалює те, що кримінальний кодекс називається пропаганда війни, заклики до воєнного конфлікту і, мабуть, геноциди, якщо взяти те, що людей лишили без засобів до існування. І так само я бачив прямий ефір минулого тижня, здається, чи позаминулого, як, скажімо, людина з одної з вибраної від берета, ми назвемо його зять Яроша, Вася Абрамов, поставив, грубо кажучи, в позу, собачу позу всіх депутатів обласної ради, заставивши їх проголосувати за завідомо неконституційне, неправомірне рішення. За те, щоб заборонювати там 3 чи 4 партії заборонили. Це просто, я вважаю, це абсурдно, тому що я не є прихильником якогось там опозиційного блоку партії регіонів. Але якщо партія затверджена згідно законів, а ми знаємо, що програми партії, вони нічим не відрізняються. Просто тут крадуть з криком «Слава Україні», а там крадуть «Слава КПСС» чи «Слава Росії». Зрозумієте, якщо є можливість вплинути на Володю Ковальчука, якого так дійсно ті пацанята в балаклавах і що куплених камуфляжних костюмах, що вони купили на секонд-хенді, якщо вони так дійсно поставили правосуддя і юстицію в відому собачу позов, я теж хочу дійсно закликати через ЗМІ, щоб він трохи відтелепався, бо так не може поступати юстиція, що в чистий четвер творилось таке явна неповага до суспільства і тому подібне, те, що вони назвали так званою сміттєвою люстрацією. І ще раз дякую, що прийшли. Дячний, що ви мене підтримуєте, і навіть якщо там ваші керівники чи власники ваших ЗМІ не подають мою точку зору, люди в нас розумні, грамотні, і вони прекрасно розберуться. Головне, що ви про це пишіть, що за свободу слова, бо тому що кожен із вас може так само бути російським шпигуном, зрадником, якщо він почне критикувати владу. Я думаю, це ви всі розумієте, розумієте той холодок, який у мене зараз є, я переживаю, щоб когось теж не посадили. Ну а ті крикуни і авантюристи, які вони теж своє получать, я їм не бажаю тюрми, але ті шкода, звичайно, але добровольчі загони як використали, так само їх і зроблять крайніми в цій ситуації, що коїться. Бо тому що олігарх з олігархом при цьому ресурсному перерозподілі вони завжди домовляться. А крайнім будуть прості люди. Всім дякую, вже починаю.